Донести важливу інформацію щодо поширення ковіду на Закарпатті, обговорити поточну ситуацію, що стосується захворюваності та вакцинації. З такою метою сьогодні голова Закарпатської ОДА Анатолій Полосков провів зустріч із представниками різних конфесій краю. Станом на сьогодні в Закарпатті до лікування хворих ковідних підключено 12 лікарень, в тому числі 3 ми додали в останні дні. І на превеликий жаль, в цих лікарнях відділення інтенсивної терапії, тобто реанімації, вони майже переповнені. Такі зустрічі вкрай важливі, адже левова частка людей, які відвідують церкви, це населення пенсійного віку, які, як відомо, знаходяться у групі ризику. Сьогодні ми говорили виключно про тему вакцинації, про те, як зберегти здоров'я, життя прихожан, які ходять на служіння. Це дуже важлива тема і дуже важливо, що є повне порозуміння з представниками конфесії церков, які були сьогодні на нашій нараді. Говорили й про ситуацію, яка наразі є у краї. Як відомо, Закарпаття зараз перебуває у жовтій зоні. Анатолій Полосков розповів, що пацієнти, які наразі в реанімації, не були вакциновані. І шанс на одужання, коли людина складно переносить захворювання і під'єднана до апарату ШВЛ, на жаль, зменшується у порівнянні з тими, хто імунізувався. Публічно всі заявляють про повну підтримку процесів вакцинації. Більш того, у нас в Закарпатті практично всі владики, всі предстоятелі церков, які є тут на місцях регіональні, вони вакциновані. Тобто вони самі чудово розуміють необхідність цього. Під час зустрічі голова ОДА наголосив на тому, що як і священики, так і інші не повинні налаштовувати людей проти вакцинації, навіть якщо вони і самі не підтримують цей процес. Як вони ставляться на місцях до цих процесів? Тобто, що відбувається в наших селах, в наших містах, коли люди приходять до служіння? Є два можливих розвитку подій. Або священник каже про те, що вакцинуватися треба, тому що це єдиний захист сьогодні вашого здоров'я і життя. Або священник каже, що не вакцинуйтеся. На жаль, такі випадки є. І такі випадки неприпустимі. І сьогодні ми повністю знайшли, погодили таку позицію, що якщо хтось з священників переконаний, що вакцинуватися не треба, то він про це принаймні не буде переконувати інших. Також говорила і на тему підроблення ковід-документів. Очільник краю зазначив, що будь-яка церква засуджує неправду. Саме так і можна трактувати підробку документів. Крім того, зауважив, що правоохоронцями ведеться активна робота щодо протидії такому явищу. Варто пам'ятати, що вакцини проти ковід-19 є ефективними, адже можуть вберегти від потрапляння до реанімації або ж смерті.